Вистачало роботи і правоохоронцям, і рятувальникам. Зокрема, на території Запорізької області знову низка пожеж та ДТП. Про ці та інші події далі у зведенні. Смертельна аварія на залізничній колії сталася на станції «Великий Токмак». Там машиніст дрезини скоїв наїзд на 59-річну мешканку, яка перетинала колію у невстановленому місці. Під час проведення лікарями реанімаційних заходів постраждала, померла. За даним фактом відкрито кримінальне впровадження. Вистачало роботи і рятувальникам. Зокрема, у Мелітополі горіли моторний відсік та салон автівок «Порше» та «Мерседес». Внаслідок загоряння було пошкоджено ще два сусідніх легковики «ВАЗ» та «Ланос». Ліквідувати пожежу вогнеборцям вдалося за декілька хвилин. Однак до того часу автівки згоріли вщент. Не обійшлося без ДТП. Так, на околиці Запоріжжя водій автомобіля ЗІЛ не впорався з керуванням та перекинувся. Внаслідок пригоди чоловіка затиснуло конструкціями. Рятувальники деблокували 38-річного мешканця із понівеченого автомобіля та ушпиталили. Ще одна аварія сталася у Запоріжжі. На проспекті Соборному водійка легковика «Шкода» не впевнилась у безпеці маневру при розвороті та зіткнулась із службовим авто поліції. На авто леді складений адмінпротокол, обійшлось без постраждалих. У Бородинському мікрорайоні на вулиці Товариській місцеві мешканці вже не вперше спостерігають небезпечні розваги молоді. Так, на даху однієї з багатоповерхівок дітлахи стрибають, ходять по краю і навіть катаються на скейті. Юним екстремалам неодноразово робили зауваження, однак їх це не зупиняє.